А ви пам'ятаєте, як прийшли німці в село? Пам'ятаю, чого не пам'ятаю. Їхали, ти вже їхала, та ти була дуже. То його їхали, то ту речу йшли, ті перші німці до того горба, а русські виліз на сосну. І сосни, і 25 німців забув. 25 німців. А виліз на сосну і все, він знав, що вони то його заб'ють. Але він ще хотів їх побити. Прийшли такі, такого рукави позакасувані, такі йшли, такі. Форму мали таку. Форму таку мали. То йшли ці перші.